Одного військового поранено на Донеччині, повідомив про це речник штабу АТО Анатолій Стельмах. Від початку доби армійці нарахували 16 ворожих провокацій. Найгарячіше сьогодні було в Пісках поблизу Донецька. Там ворог гатив з танка, БМП, мінометів та зенітної установки. Неспокійно було і на Луганщині, неподалік Кримського та Луганського. У Приазов'ї гуркотіло біля Гнутового, а ще в Водяному, де під вогнем опинилися оселі мирних мешканців. Попадання снаряду шифера розлетілося і після прекращення обстріла почали обходити, зайшли на задню сторону, бачимо, там пробоїна метра півтора в діаметрі. Вночі також пропрацьовували вони наш правий і лівий фланг коло нашого ВОПа із ПКМів і іншої стрілецької зброї. До вчорашнього дня вони більш-менш себе спокійнували, а вчора вони так доволі таки активізувалися і почали нормально так гатити.